Олеся та Олена з Покровська познайомилися в евакуаційному потязі. Одразу поселилися в одній кімнаті, з ними мешкають троє дітей. Вдома залишились батьки, чоловіки на фронті, каже Олена Камчатна. Там було спочатку за пределами міста, ми просто чули, а тепер ми ще й бачимо. Юлія Корнієнко чекає на дитину. В Заозерне приїхала з трирічною донькою. Обживаємося потихеньку, то пішли, те купили, то мисочку тут, ну, своє, щоб було. Доктору своєму позвонила сьогодні, кажу, я поки уїхала, вона, ти там будеш оформлятися? Я кажу, поки не знаю, кажу, що буде, тому що там фронт зближається, чоловік дзвонив. Осталося 20 кілометрів до нашого Покровська. Сьогодні мама дзвонила, каже, вроді тихо, але людей поменшало, каже, машин поменшало. На території бази відпочинку першу медичну допомогу може надати медсестра, працює перукар. Мешканцям доступні послуги, пральні, централізоване триразове харчування. Шеф-кухарка Анна Снігур каже, щодня годують 74 людини. На сніданок була манка, були бутерброди з колбасою і чай. На обід в нас суп овочевий, пиріг з грибочками, з шампіньйонами, компотик і хлібчик. На вечері у нас плов, салатик з капустою, чай і шарлотка. Люди з першого евакуаційного потяга проживатимуть протягом місяця на базі відпочинку, яка належить Євангельській церкві. Опікується переселенцями благодійний фонд «Переображення» за зверненням обласної військової адміністрації, каже голова фонду Павло Миронюк. Загалом протягом 2 років прийняли понад 400 внутрішньопереміщених українців. З першого місяця ми брали людей, ну ми не знали цього, що ми беремо на тривале проживання. Але фактично люди в нас тут є, які вже 2 роки проживають. Було в нас і 110 людей, було 80, було 60. Зрештою в нас залишилося таких стабільних 40 людей. Це люди старшого похилого віку, або люди з інвалідністю, або є мами, які самі виховують дітей. 6 травня приїжджі отримали довідки про статус внутрішньопереміщених осіб. Далі розглядатимуть звернення про матеріальну допомогу, каже староста Згоранського старостинства Валентина Купира. Зі слів жінки, усього на території Згоранського старостату проживають 82 переселенців. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.